Працівники Тернопільського відділу поліції впіймали на гарячому магазинного злодія. Чоловік намагався обікрасти торговий заклад. Подробиці у сюжеті. 32-річний мешканець обласного центру вже неодноразово притягувався до відповідальності за скоєння низки майнових злочинів. Відбувши покарання, він знову взявся коїти протиправне. Цього разу об'єктом злочину тернополянин обрав крамницю побутової хімії. Близько 5:30 в чергову частину Тернопільського міського відділу поліції надійшло повідомлення від невідомого громадянина про те, що в магазині побутової хімії за адресою міста Тернопіль, вулиця 15 квітня 10, перебуває невідомий громадянин, причому вікно вищевказаного магазину було розбите. Вночі, розбивши вікно, він пробрався до торгового закладу, однак заволодіти чужим майном зловмиснику не вдалося. Так як раніше час автомобілів в місті було небагато, оперативно виїхали на місце скоєння крадіжки. В магазині був виявлений невідомий чоловік. На місце події була викликана слідчо-оперативна група. Молодика доправили до відділку поліції для документування злочину. Ним виявився раніше судимий житель міста Тернополя 84-го року народження, який раніше судимий за майнові злочини. На даний час відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 162 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють причетність зловмисника до скоєння інших аналогічних кримінальних правопорушень. Триває розслідування.